Будь ласка, Дев, розкажіть про те, які ви подали і автором яких є тільки ви. Подавалися по відповідальності суддів, подавався законопроект по змінам, знову ж таки, до кодексу адміністративного судочинства, подавалися про наш регіон, про наш регіон ми ще не подали. Там про щільність регіону я ще не встиг подати. Це ваш авторський законопроект, ви ми один його автор. Розроблювали так, на основі роботи на окрузі. Тобто всі громади, всі мери області наполягали на тому, що дуже маленька щільність населення у Чернігівській, Сумській, наприклад, області. І в чому мета цього законопроекту? Щоб порівняти нас як гірські зони, у нас розумієте, якщо ми будемо на таких же самих правилах жити, як і зараз, так, на загальних, наша область, наприклад, то у нас вже у наступному році закриють до 100 шкіл. Що дасть регіону і, зокрема, вашому округу той законопроект, на яким ви умови, зараз працюєте? Окремі умови для того, щоб у нас дуже маленька щільність. Тобто будуть трошечки інші умови для того, щоб функціонували школи, дітсадки і інше у нас. Тобто, зважаючи на малу кількість населення, так, яка проживає так. на території, будуть менші норми, так. При яких школи можуть так. працювати. Наприклад, не 100, а, наприклад, 50 дітей для одного навчального там менше. Закладу. У нас вже менше норми. Тобто у нас вже менше норми, але вони постійно їх збільшують і по Кабміні. Ну, це важливий для регіону законопроект. Коли ви плануєте його допрацювати і подати на розгляд Верховної Ради? Я його, мабуть, вже на наступному тижні, якщо все буде гаразд, подам на наступному тижні комітети. Цей тиждень я на області проводжу.